Tandil TDA-7W. Один з топових проєкторів за свою ціну приблизно у 300 баксів із Китаю. Поясню, це Full HD проєктор з неймовірною яскравістю у 19 тисяч люмен, з контрастом 18 тисяч до одного, з невіженою кольоропередачею і дійсно класними технологіями по типу MEMS-а. До того ж, у нього Bluetooth-пульт, нормальна формула пам'яті і, чесно кажучи, один з тих проєкторів, які мені дійсно подобаються. Тому ж, на каналі Технозон Україна, Tandil TDA-7W, поїхали! Ми з вами на сторінці продавця. Звісно, посилання в описі під цим відео. Ми з вами зараз цей проєктор ще розпакуємо, потестуємо, зробимо висновки. А зараз я вас прошу підписатись та натиснути дзвоник, бо ви пропустите наші крутелезні відео. А ще ми розігруємо у нас на каналі ось такий Yugus SK01 на умови акції. Лежать, ну, посилання на умови акції лежить у описі під цим відео, у закріпленому коментарі. Можливо, там вже інша акція, тож пійдіть і перевірте. А ми поїхали. 331 бакс. І вони заявляють про TDA-7, що це там нереально нова технологія оптичного проєктору, тобто це LCD-проєктор, з автофокусом, автокейстоуном, і що там є усередині? Android 13, процесор в нас Cortex A53, 4 ядра по 1,5 ГГц. До речі, конкуренти ставлять зазвичай 1 ГГц у такій ціновій категорії, і там починаються деякі проблеми, наприклад, з Full HD 60 Гц у YouTube. А тут таких проблем немає. GPU Mali 450, трохи слабкуватий прискорювач, Wi-Fi 6 на 5 ГГц теж трохи слабкуватий, але я повинен про це казати, бо я роблю чесні огляди. І формула пам'яті 2 на 32. А ось тут нормально, бо тут немає чистих Google сервісів, Google сервіси від'їдають багато пам'яті, тому 2 гігабайта саме те, що потрібно. 6D кейстоун, тобто він має оптичну корекцію кейстоуну, він має зум, він має автоматичний фокус, мануальний фокус. І тут, знаєте, що саме цікаве? Ця штукенція має максимальний розмір 250 дюймів на відстані 7 метрів. Також вони тут у нас вказують, що тут нативний Full HD, так, і 4К. Поясню, він декодує 4К спокійнесенько, і саме цікаве, що він сприймає на HDMI 4К 30 Гц. Як вони заявляють, так вони і роблять. Тобто він приймає 4К 30 Гц і даунсемплить його, ну, коротше кажучи, дуже простими словами, воно його ужимає до 1080p. Зазвичай це дає більш прикольну якість зображення. Він це теж підтримує. Я раджу цей проєктор, зовсім раджу його використовувати з зовнішнім пристроєм. Ви це ще зрозумієте саме на самому огляді, коли я покажу, як це працює. На внутрішньому він працює, але не можна там робити калібровку базову, а на зовнішньому пристрої можна робити калібровку, і зображення відрізняється просто неймовірно. Неймовірно відрізняється, бо на зовнішньому набагато ліпше. Контрастніше, кольоровіше, яскравіше. Ну, хай-фай спікери, ладно, 10-ватні, з нормальною потужністю, з нормальним басистим таким приколом, достатньо нормальні такі собі спікери. І ще є Miracast. Далі в нас тут є прикол. HDR10+. Так, він декодує HDR. MEMS. Хто не знає, то MEMS – це базове уплавнення для того, щоб не було джодер-ефекту. І що саме цікаве, коли я робив тест на чесні 24 кадри, він не показував шахматну дошку. Тобто, я знаю, як виглядає, коли є 24 кадри, коли їх немає. Але тут дещо інше. В нас є трохи спотворює управо квадрати, і я можу сказати, що це саме похибка на присутність якогось базового мемсу. Я не скажу, чи працює він дійсно ідеально, але те, що він є, це факт. Слухайте, ну дуже багато чого показують, автофокуси, автокейстоуни. Я думаю, що ми з вами повинні вже переходити його тестувати. А от стосовно фокусної дистанції, то від 1,5 метри 50 дюймів до 7 метрів 250 дюймів. І ліпша якість – це 3 метри 100 дюймів. Я завжди називаю усі ці показники. Ну і тут вони вже кажуть про охолодження, про низький рівень шуму, бо менше 40 дБ, при тому, що рівень денного шуму приблизно 80 дБ, а у офісі 50, то він дійсно досить тихий. Коротше, переходимо, робимо огляд, а потім висновки.
хотів розпаковувати, але вже розпакував. Дивіться, яка цікава річ. Класнючий дизайн, він такий прямокутний увесь. Тут в нас глянець, він під плівочкою зараз. Камера автофокусу, що каже про те, що тут є автофокус, Full HD, звісно, лінза в нас невелика і не дуже вибукла, тобто він буде, коротший фокус буде мати, але буде менший ефект лінзування. Є ось гвинт регулювання кутів нахилу, це таке собі, із навігації є ось такі кнопка увімкнення і все, все з пульта. Позаду два USB, два HDMI. LANer J45, аудіо-відео вихід, вхід, точніше, є в нас вихід під навушники. Охолодження. Тут в нас дифузори, тут в нас радіатори, а тут в нас забір воздуху. Про те, що там забір воздуху, каже те, що в нас є ось такий фільтр пилу, який можна дістати, почистити, і навіть там можна чистити різноманітні речі за допомогою, знаєте чого? Зараз покажу. О, все, поставили. В нас є навіть у комплекті набір ось такий для чищення. Для того, щоб розібрати, зазвичай цим лінзу трохи там пил знімають. HDMI, ось такий дріт живлення. Перехідник 3.5 на RCA і ось такий пульт навіть з голосовим пошуком. Тож, цікавий проєктор, переходимо, тестуємо. Коробочку та будь ласочка. Дивіться, TEDA 7W. Нічого, TEDA 7W 120 Вт, все. І так, головний інтерфейс, звісно, такий, як і у інших проєкторів, бо вони усі робляться одним бюро, скажімо так, проєкторним. Але немає української мови, на жаль. Дивіться, є в нас розділ додатки, де ми бачимо App Store, файловий менеджер, Miracast, Google Play Store. І наявність Google Play Store не говорить про те, що тут є Google Play сервіси. Google Play сервісів тут в чистому віді немає. Зате у App Store є безліч додатків, які в нас підтримуються проєктором. До речі, Google Play Store дійсно він оригінальний, але самих Google Play сервісів на проєкторі немає. Далі, йдемо у налаштування. Тут в нас, дивіться, начебто скудно, бо ми підемо сюди, куцо, так знаєте, підемо сюди, тут нічого цікавого, а у налаштуваннях, дивіться, є мережа, інтернет, є 5 ГГц Wi-Fi, до речі, слабкуватий трошки, пульти, аксесуари, він під'єднаний через Bluetooth Remote, дата і час, мова, мови української немає, дуже-дуже погано, будемо просити якось писати, це все, що є. На налаштування проєктору, тут у нас є режими встановлення, зворотня сторона проєкції на робочий стол, проєкція на підвісну установку, коротше, як ви його замонтували, так ви зможете виставити проєкцію. Автоматична корекція кейстоуну, автофокус, до речі, автофокус працює досить прикольно, є окрім автофокусу мануальний фокус, дуже-дуже чіткий, до речі, масштабування є, корекція трапеції по 4 точках, дивіться, ось таким чином, звісно, все це працює. Бачите, крапки, точки перемикаються, все можна налаштовувати. Також тут є налаштування завантаження, ви можете обрати джерело, з яким воно буде завантажуватися, і більш нічого такого цікавого для нас немає. Відразу хочу перевірити Miracast, Оленка, твій вихід. Будь ласка, затранслюй свій смартфончик на Miracast. Та ні, нам не потрібно, нам потрібно підтвердити те, що воно працює. Так, ану, давай. От, так, будь ласка, Miracast працює. Виходимо з нього, від'єднуємо. Будь ласка, з Miracast все добре. Тепер переходимо в головне меню. Відразу скажу, тут працює голосовий пошук у середині додатків. Наприклад, якщо піти у YouTube і там спробувати знайти щось за допомогою голосового пошуку, то це буде виглядати саме так. Діка ріка. Ну, вибачте, української мови немає, тому приходиться ось таким чином це робити. Обираємо мій ролик «Дика річка» і бачимо, що він працює спокійнесенько, 1080p, 60 Гц, відтворює без дропів. Знаєте, що саме цікаве? Дуже класний звук. Дуже класний звук, дуже прикольна контрастність, яскравість, але цей проєктор конкретно розрахований більше під зовнішній пристрій.
Поясню. Зовнішній пристрій нам тут потрібен, бо в нас немає коригування якості зображення, тобто ми не можемо його відкалібрувати на внутрішньому плеєрі, тільки під зовнішній. Це TV-бокс, комп'ютер чи щось інше. Починаємо з вами тестування 24-кадрового режиму. І знаєте, що саме цікаве? Тут немає 24-кадрового режиму, але тут і немає шахматки. Тобто вони робили якісь спроби зробити так, щоб воно зглажувало хоча б трохи, мемс, такий мемсоподібна штукенція. Тепер пробуємо відігравати на внутрішньому плеєрі тестові ролики. Ану, спробуємо. Давайте спочатку почнемо. Дуже класний звук. Він, до речі, декодує у YouTube HDR. З його яскравістю це досить непогано. Класнюча картинка. Яскрава, кольорова, контрастна. Мені дуже подобається. І саме цікаве, от зараз я вам зніму відос. В нас неповне затемнення. Бачите, у нас у кімнаті досить освітлене приміщення, десь затемнення приблизно відсотків 65-70, не більше. І ми дивимось це саме на ось такому, ось у таких умовах. Звук. Дійсно прикольний звук. Басистий, гучний. Дивіться, Барселона, яка красива. Клас, так? Зображення, так, вогінь. Давай, як Азіров таке, вогінь. А давайте тепер по якості самого зображення. Оверскана тут немає, але ви повинні розуміти, оверскан є для TV-боксів. На TV-боксах можливо це відрегулювати, це немає питань. Потрібно трошечки додати яскравості на базовому плеєрі, але і так, я думаю, що це із-за дуже освітленого приміщення. Я думаю, що і так нормально буде. По контрасту все ідеально і дівчата виглядають круто. Але на зовнішньому плеєрі це виглядає набагато ліпше. Там є калібрування, і при калібровці дуже дає класний результат. Дивіться, давайте по базовим картинках. Базові кольори ідеальні. Зараз, якщо там перемикаю, от я зараз буду знімати для вас такий собі ambient режим. Відразу скажу, це такий, знаєте, ефект складається з того, що дуже яскравий проєктор – це один із тестів на яскравість. Якщо проєктор з недостатньою яскравістю, він не дає такого ambient-ефекту і не підкрашує, скажімо так, вашу кімнату у кольори, які відображають. Дивіться, який ефект. Тобто, коли ви будете дивитись фільм, то у вас буде присутній ефект ambient-у. Дуже, дуже класно все це працює, дуже класно. Ой, який чорний. Нічого не бачу. Так, начебто вимкнув. По кольоровості дуже крутелезний. Дивіться, він практично налаштований, практично відкалібрований. Усі квадрати видно. Так, контрастний яскравий аналіз більш-менш нормальний, на зовнішньому ліпший. І тут в нас навіть бачимо нижню цю стрічку, яка на півтон, має 3 півтони. Слухайте, дуже класно налаштований. Зараз я подивлюсь лінзування. Оленка, оцінюй, будь ласка, ефект лінзування. Що в нас по кутах? Є хоча б якесь розмилення? Ледь-ледь, так. Звісно, лінза, вона кругла, і на випуклій лінзі завжди буде, але коли поганий проєктор, то це такі, знаєте, дуже виразливе спотворення зображення. Тут такого немає, тут класне зображення і безартефактні гілочки в нас. Дівчина виглядає круто, в неї бачимо пори, бачимо вії, це в нас чесна Full HD матриця. І стосовно текстового режиму для трансляцій, дивіться, ми бачимо, що в нас є, в нас ми бачимо 10-й текст на відстані 3-4 метри. Це дуже класно. Він підходить для проведення презентацій. Давайте перейдемо з вами на зовнішній пристрій. Один з варіантів того, що цей проєктор є чесним, коли вони вказують 4К, то це те, що він дозволяє увімкнути 4К із зовнішнього джерела, тобто максимально підтримується 4К 30 Гц, і він його буде підганяти під 1080p. Йдемо у файл менеджер і
Зараз я вам покажу деякі ефекти. Відразу кажу, це відкалібрований проєктор вже. Ми трохи відрегулювали оверскан. Далі, кольори. Кольори просто неймовірні після повного калібрування. Дивіться, градації усі ідеальні. Червоний просто такий яд такий, да? Так, зовсім прикольно. Так, синій, сірий, чорний. А тепер давайте так. В нас є режими, зараз він відкалібрований, в нас є режим, коли ми вмикаємо і можемо з вами калібрувати. Дивіться, ось, будь ласка, яскравість, контраст, насиченість і ясність. В нас все зараз відкалібровано. Якщо підемо далі у контраст, теж в нас ідеально. Для зовнішнього джерела це просто ідеальний проєктор. Дівчата виглядають набагато ліпше, ніж на внутрішньому плеєрі. Далі, в нас тут, окрім усіх цих градацій, ми бачимо повністю розділені усі градації усіх кольорів на будь-яких шагах. Будь ласка. Все працює. І тут теж в нас повністю ідеально відкалібрований проєктор вийшов. Тобто, ми бачимо з вами крутелезний ефект того, що на зовнішньому джерелі набагато ліпше. Ось, будь ласка, яскраво-контрастний аналіз у будь-якому кольорі відображає повний спектр. Так, далі. Лінзування. Тут дуже прикольний ефект у нас вийшов. Ми почали регулювати оверскан і трохи зменшили зображення, але зникло в нас лінзування. Це просто прикольно. Далі ми з вами подивимось на дівчат і на гілочки. Давайте, це теж важливо. Ну, з текстом нічого не змінилось на зовнішньому, тобто ви можете спокійно тут робити презентації. А ось, будь ласка, гілочки, ідеально. Дівчина виглядає набагато ліпше, ніж на внутрішньому плеєрі. Інші відтінки, інша деталізація, інші кольори, птах нас прикольний. Коротше, давайте так, я зараз вмикаю ще ютубчик, хочу дещо, знаєте що, ми ще тестовий ролик якийсь відтворимо зовнішнього нашого носія. Це в нас TV Box Xiaomi Mi Box S. Той самий 4K Smurf. Це просто крутелезна картинка. Просто. Дивись. Просто прикольно, так. А тепер ще хочу, як тут виглядає LG 4K, і вони навіть теж по-різному виглядають. Та сама Нью-Йорк 4К, Барселона 4К. Дивись, зараз буде LG Нью-Йорк 4К. Зовсім по-іншому виглядає. Просто прикольно. Класно, що він, наприклад, у YouTube на базовому плеєрі відтворює HDR, але з зовнішнього середовища він відтворює просто крутелезну якість, скажімо так, зображення дає. Давайте ще в YouTube деякі ролики. Для мене, знаєте, дуже дивує той режим, вони намагались зробити якийсь мемс. Це 100%. Бо я знаю, як виглядає 24-кадровий режим, і коли його немає, і коли він є. Давайте увімкнемо, тут динамічні яхти в мене були. Я знімав колись регату. Ой, як це класно. Це колись у Дніпрі була регата. Я її знімав. Це моє, скажімо так, відео. Далі, слухайте, просто неймовірно показує. Я думаю, що це просто-напросто крутелезний проєктор. За свою ціну він просто ідеальний. Давайте так, переходимо і робимо висновки. І у якості висновків скажу, це крутелезний проєктор. Рекомендую. Бомба, ракета, пушка, петарда. Чесно кажучи, мені сподобався. Шуткую, хлопці. З вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.